хочу сказати про тих, чий подвиг – це приклад найвищої моральної сили. Дорогі друзі, українці, до вас звертається колектив лабораторії Харківського військового госпіталю. Ми надаємо допомогу нашим військовим 24/7 для їх найшвидшого одужання. В умовах цілодобової та безперервної роботи з ризиком перепадів напруги, відключенням електрики, нашому діагностичному устаткуванню потребуються прилади безперебійного живлення. Будемо вдячні за будь-який ваш донат, який допоможе врятувати життя та відновити здоров'я нашим захисникам та захисницям. Вперед до перемоги!